Вітаю, це Радіо НВ. Прийшов час нашої інформаційної варти. З вами у цій парі, як завжди, я, Сергій Фурса, зі мною Віталій Сич. Вітаю тебе, Віталій. Вітаю тебе, Сергій. Вітаю усіх, хто нас слухає. І всі, хто нас слухають, я вперше і вкотре нагадую, що якщо ви нас чуєте, ви є супротив. Що б ви зараз не робили, ви це, той самий. Це, напевно, вже 61-ше. Байдуже, да, ми можемо повторювати це кожен раз, кожен день, тому що саме вся Україна є супротивом цій рашистській навалі, і тільки тому ми можемо триматися. Поєднання зусиль Збройних сил, волонтерів, людей, які просто роблять свою роботу, от всі ці люди зараз формують той супротив і не дають Путіну здійснити свою мрію і потрапити у підручники історії. Знаєш, Путін хотів, от перед війною ми казали, що єдина причина, чому ця війна може трапитися, якщо Путін буде боротися за місце у підручнику історії. Да, що він хоче стояти десь коло Наполеону, Олександра Невського, хто там ще був, Петро Перший. Да, може потім потрапити навіть до ліку святих. Я думаю, що він також думав, що його назвуть ще святий Путін. Але в результаті замість підручника історії він потрапив в історію. Знаєш, вляпався в історію, вступив в історію. Да, да. І може колись, звісно, Гундяєв його внесе до святих. Ага. Чим скоріше це трапиться, тим краще, бо, власне, він помре спочатку. Але поки що сам Гундяєв внесе. Зможе відвідати концерт Кобзону там. Да, святого Кобзону. Да. Але поки що сам Гундяєв потрапив до несвятого списку Євросоюзу санкційного. І це також велика справа, тому що це визнання того, що РПЦ, Російська Православна Церква, і їх агенти в Україні, цей Московський Патріархат, є просто елементами озброєння, елементами озброєного тиску на Україну, елементами війни. Тепер це просто офіційно визнано Євросоюзом, що Гундяєв – це є релігійна гілка Міністерства оборони, а Соловйов, наприклад, там Скабєєва і решта взагалі всі федеральні телеканали, не лише федеральні, це є інформаційний департамент Міністерства оборони Російської Федерації. А це релігійне забезпечення Міністерства оборони Російської Федерації. Так, що ідеологічне. Знаєте, це поєднання політука, да, і капілана. От їх поєднали в одно, і там російська церква. А, плюс ще і шпигуни. Через багатьох московських попів тут же в Україну здійснювалася шпигунська діяльність, коригувальна діяльність. Вони допомагали, вони зберігали зброю. Ще починаючи з 14-го року, да, коли Гіркін сюди входив. І, власне, маємо те, що маємо. Нарешті нагорода знайшла свого героя. Да, ну, слухай, але все чесно. Буде відпочивати, буде мандрувати там Алтайським краєм, Приморським краєм, десь Дагестаном. Тобто хотів... Руський мир отримав. Все чесно. Да, хотів боротися з фашистами. Як ця кумедна історія з Соловйовим, ти бачиш, що ти мені надсилав цю новину? Слухай, це дуже кумедна історія. Давай, добре, раз ми зачепили вже Соловйова, то я тобі розкажу, що вийшов такий кумедний сюжет на італійському телебаченні, і там Соловйов осоромився майже на всю Італію. Він назвав італійців фашистами, але він натякав на Другу світову війну, а казав, що всі італійці фашисти, а не витримав вже італійський журналіст, зауважив, що якщо Італія, ми усі фашисти, то навіщо ви купили 4 віли в Італії? Ви що, хочете бути оточеними фашистами чи що? Але такий немолодий журналіст, але, напевно, в нього немає жодної віли в Італії, бо ти собі уявляєш, наскільки більше Соловйов, але ти не уявляєш собі, наскільки більше Соловйов заробляє, ніж... Він такий навіть не пересічний, якщо це італійська телерадіокампанія, тобто він, напевно, непогано заробляє для українського, для італійського журналіста, але я думаю, що десь в 100 разів менше, ніж Соловйов. І він зауважив йому, навіщо ви купили 4 віли в Італії, що хочете бути оточені фашистами. І Соловйов, ти знаєш, не знайшов, що відповісти йому. Ні, він сказав, що тоді вони не були фашистами. Він щось, Ні, він сказав, що тепер вже не фашисти, тоді були фашистами, а тепер ви знову поводите себе як фашисти. Ну, щось таке. Це квантовий фашизм. Розумієш, це як кіт Шрьодінгера. Ти не знаєш, фашист він чи не фашист, поки не відкриєш. Тобто купив лавочку, купив яхту чи віллу, не фашист, не купив, ну, фашист. Але слухай, скільки може коштувати, зрозуміло, що там рахувати чиїсь гроші, не дуже, але це не зовсім людина. Скільки може коштувати вілла в Італії? Ну, мільйон, я думаю. Мільйони більше. І мільйони більше, особливо, так? Якщо це озеро Комо, то якщо це озеро може Комо, це північ, хто не знає Італії, там на північ від Мілану, так? Тобто рахують, 10 мільйонів десь можуть коштувати 4 віли, і це лише віли. Да, і це, розумієш, з цими вілами зазвичай велика проблема, бо купити це одна справа, а утримувати ці вілли, це там дуже є персонал, там комуналка, тарифи. Але
але там комуналка не 700 гривень, не 2000 гривень, да, там 2000 євро, чи може більше бути. Да, і тарифи такі, які нам не снилися насправді з точки зору вартості там води чи електроенергії. Да, там, напевно, не так потрібно опалення, бо це північ Італії. Все ж таки Італії, да, на північ України. Але це дорогий регіон. Це ж промисловий центр Італії. До речі, ми потім перейдемо до серйозних питань, а от мене питання... Це теж серйозне питання, Сергію. Скільки заробляє Соловйов? А я от про Соловйова і про ці програми. Зазвичай постійно викладають якісь ролики, де вони там беснуються. Ну, реально якісь несуть якісь... такі суперфашистську якусь нісенітницю. Але це постійно одні й ті самі люди. От постійно одні й ті самі люди. І я не розумію. Ти маєш на увазі ведучі чи ні, гості? Ведучі, гості. Гості так само постійно ті самі. А, там є такий сідий, такий да. Чумачечий, який кричить весь час, лякає ядерною зброєю там. Да, так, вони всі, оці от фріки, вони всі постійні. І я не розумію, там як і ведучі постійні, і гості постійні. Як це працює взагалі? Чи, може, нема більше ідіотів, щоб ходити кожного дня і так волати і кричати на всю Росію? Там хто головні? Скабєєва, Соловйов. Я не знаю, чи цей ще є, який в нас працював на ICTV, як його Кісільов. Нагадає, Кісільов. Але Кісільов сам по собі. Кісільов там шоу одного автора. У нього авторська програма. Да, да, да. А моноп'єса. У цих інших товаришів, в них постійно є якісь люди, і постійно одні ті самі люди. Там якийсь прибитий пул цих божевільних, десь 3-4-5 осіб. А деякі з них, до речі, є досить адекватні, які казали, що в нас немає такого ППО, щоб збивати гіперзвукову зброю американську, що ми навіть не можемо зупинити українські гелікоптери. І кожного дня там чи Брянськ, чи Білгород в нас горить. Хлопки. Хлопки, да, горить. Бобовна. Тобто навіть такі люди були. Але, в принципі, там одні й ті самі. Там такі, знаєш, на манежі все ті ж. Десь 6 чи 8 людей. Дивіться, у нас на війні, от до війни, на всіх цих телеканалах Медведчуков, ну, наприклад, наш, візьмемо останній, Мураєвський. Да, Мураєв, до речі, зник, не відсвічує десь там гауляйтер, чи його вже повісили, чи він вирішив забрати Діану Панченка і десь тих цих там жити. А Діана Панченка – це хто? А, це муза, це муза Медведчуковський телеканал. Ти знаєшся краще на ну, ти що, ну, ти що? Діана Панченка і Світлана Крюкова. Зараз Крюкова стала знов такою патріоткою, от вони мені і головне, що її там ретранслюють і так далі. Слухайте, страна UA працює на ворога, а вона знов прапорець український поліс. А Діана Панченко – це муза? Муза Мураєва. Да, Мураєва, Медведчуковських телеканалів, така вона багато інвестувала в свої губи і свої зовнішні, да, зовнішні. І не тільки в губи, вона багато інвестувала і намагалась. Там, так, чекай, то іншого ми не знаємо. Давай поки що. Ну, ми можемо сказати, ти бачив, до речі, цю історію про патріотичні імпланти в Росії. Ні. Там пластичний, а що хірург, можна імплантувати собі? Груди, патріотичні груди з літерою З? Ні, з військовими. В тебе груди будуть літерою З. Це ти про форму кажеш. Ні, форму він казав зроблю досконало, але підсвічування буде чи російського прапору, чи їх колір хакі. Це вчора була така... А звідки така... це світло буде йти? З дупи? Від серця. Да, від серця, да, від серця. Тому ні, там... я такого не бачу. Що... Ти що, ти головне пропустив. Так от, і от вони були ведучі, і в них зазвичай постійно одні й ті самі фріки пригали там, угу. Да? Ото пам'ятаєш, Охрименка такої є. Але чекай, я зараз лише усвідомив, це яким треба бути відбитим наглухо, щоб ставити собі груди з підсвіткою. Взагалі. А патріотом? Це російський патріот. Запрошуєш дівчину у гості додому? Пішла вона спати, роздяглася, а бах, і там два прожектори. І все. Ні, ну воно, напевно, осліпила не світиться, красотою. Але якось оці імпланти, вони в кольорах Росії. Я не знаю, може там якось синьою лампою треба світити на груди, щоб побачити. Але це такий патріотичний російський пластичний хірург робить. Да. Це новина. Так от, у цих всіх програмах там всі ці ведучі були фріками. Да? До речі, от я кажу, муза Мураєва Панченка звалила. Крюкова намагається повернутися, вона не була ведуча, але вона постійно гостею була, і вона активно захищали російські канали, які закривали. І на нашому там був ще такий Макс Назаров. Такий дикий, погана людина. Да? Погана абсолютно людина. Тупа, погана людина, але знаєш, ти, я один слухай, раз... Слухай, але ти слідкував за цими я каналами. Я один раз випадково до нього включився, мені потім помитися хотілося. Ну, тому що це реально відчуваєш себе... От типу Соловйова, типу Азарьонка, да? На телеканалі наш. А він зараз створює свій YouTube-канал десь в Україні.
Що він такий проросійський був? Чи що? Чи просто... він настільки проросійський, наскільки може бути. Він менше проросійський, Путін менше проросійський, чи з цим Майк Назаром. А зараз вони всі кажуть, ми виправилися. І він українець, чи він там десь білорус? Він з півдня України. Він був просто діджеєм, його десь там підняв з багнюки Мураєв, і він почав служити Путіну, Росіюшки і так далі на його телеканалах. Так от, у всіх цих людей на каналах, на студіях також були постійні персонажі. Партнов, Олена Лукаш, Олена Бондаренкова, ці, наприклад, Піскун, там жив просто Піскун, це вусатий Еркюль Пуаро від української прокуратури. І кілька експерти. Да, так, це все відомі персонажі. Да, там Охріменко, от я його згадував, такий величезний, типу економічний експерт, якийсь колись там сидів у в'язниці, зараз також величезний патріот. Оце насправді кумарить, тому що... А, до речі, а де зараз Олена Бондаренко? Вона була така досить шалена, проросійська. Я потім її бачив навіть на російському телебаченні. Ну, може, там, вона обрала сторону і поїхала, але ти ж не бачиш там, де Мураєв, ти не бачиш, де Портнов. Вони кудись всі позникали. Просто бачу, що їх нема. Да, да. А ОПЗЖ розпалося, і кілька груп залишилося в незрозумілому стані, а деякі є там відновлення України група. От є Столар, він будівництвом займається, ну ти знаєш, да? Він створив групу відновлення України. І зараз такий патріот всі... Такий будівельний магнат у Києві. Да, да. Їм треба домовлятися, тому вони завжди домовляються. І зараз вони там будуть голосувати, як скажуть, бо вони ж патріоти. Типу. Слухай, ми з тобою почали з Соловйова, італійського журналіста, і я хотів порахувати, аж скільки він заробляє. Я думаю, що італійський журналіст, напевно, навіть досвідчений після оплати податків, напевно, да, там, ну, 1005 євро може заробляє, якщо він на телебаченні, там, обличчя телеканалу, ну, може трохи більше, да. А Соловйов, з огляду на те, що в нього 4 віли на озері Кома, які там вартують десь 10 мільйонів, ще в нього там є розходи, звичайно, видатки, я не знаю, може він навіть 100 тисяч євро на місяць заробляє. І ти ж розумієш, тут до чого ці цифри? Це ж всі розуміють, що це не ринкова цифра просто. Тобі платять саме за те, що ти робиш, і ти розумієш, що ти робиш. Бо вартуєш ти там, наприклад, ну навіть, окей, рекламний ринок дуже великий в Росії, да, там крутий, ну 20 тисяч євро ти можеш отримувати. А якщо ти за 10 мільйонів купив віли, і там яхти і решту, то просто тобі платять за те, що ти пропагандист, і все. Ну, дивись, вони витрачають шалені кошти на пропаганду. І зараз вони потроїли свої зусилля. Потроїли, так. Ти мені минулу передачу це розповідав. І ми це бачимо насправді. Ми бачимо всіх цих Кісінджерів чи інших чуваків, які влазять. Ми навіть бачимо це в Україні. З'явилися нові телеграм-канали. Вони так чудово паляться. Ну, по-перше, телеграм-канал пише: о, на вході в метро Києва роздають повістки. Що за маячня? В армію мається на увазі. Да, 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 да. А потім той же канал пише про київську перепечку. Київський пірожок подорожчав. Твою дивізію. Ну, тобто, людина палить. Тобто, в Києві ніхто київську перепечку не називе там київським пиріжком. Чи, ну, це нонсенс. Застрелить. Ну, да? І от вони паляться на такому, але їх багато. А перепічка – це, до речі, пиріжок російської. Да? Я не знаю. Перепічка не транслює. Ну, так, не перекладається. Нема перекладу. Це перепічка. Все, баста. Да? І черга на перепечку, яка з'явилася після того, як полегшення в Києві не стало, то це була ознакою того, що життя поступово повертається. Тому перепечка, так, да, це дуже нездоровий символ Києва такий. Нездоровий. Ну, слухай, але там черга стоїть за нездоровим, да, символом твоя печінка Києва. Ж, чи твоя підшлункова буде волати на тебе, коли ти будеш таке їсти. А я не впевнений, що я взагалі це коштував. Може, і не разу, жодного разу в житті не смакував. Ну, один раз це треба зробити, один раз. Але краще не повторювати, знаєш. І запити кока-колою, бо інакше да, там, да. Або щоб воно один одного компенсувало. Да. Це як в фільмах американські кажуть, не радимо такого повторювати вдома, якщо ви не професіонал. Але от до чого, що вони створюють, вони... Телеграм-канали. Да, телеграм-канали. Вони створюють нові наративи, вони поширюють постійно нові наративи. Вони от зараз намагалися... Прилякали новим штурмом Києва, мені здається. Так, да, да, ну «Медуза» написала у п'ятницю, здається, але це намагання пришвидшити домовляння України з Росією, бо їм треба от зараз, поки вони на піку, вони вложилися повністю так. в цей штурм Сєвєродонецького, мовно кажучи, досягли успіху певного там. Що так, було... вони там купували, мені здається, вже половину міста, да, десь там. Да. Ну, Сєвєродонецьк так невигідно розташований, Лисичанськ на горі, потім рік, ну там,
трошки вище, потім річка, потім низина, і там Сєвєродонецьк. Тому обороняти його, напевно, було дуже-дуже незручно українським військам. Але вони вклалися поповну в цей наступ, і вони хочуть зафіксуватися. І зараз скрізь поширюють наративи, що треба домовлятися, домовлятися, домовлятися. А вони вже хочуть домовлятися. Так, да, на цьому етапі. І лякають, що ми могли б атакувати Київ знову, але не будемо, якщо ви будете домовлятися. Так, да, і одночасно там Медведєв пише, от добре, що Байден не дає Україні ракети, бо ми Вашингтон розбомбили. Не? Ну, але вони ж цим лякають. Ну, це вже із серії кремлівського карліка. Да, да, але розумієш, це ж він, цей маленький алкоголік, він дійсно неадекватний. Але дуже багато типу експертів від Росії ходять і говорять, це важливо, може бути ядерна війна, давайте не дратувати Путіна. От німці, французи, да? Чим далі від кордону України, тим менше в них зараз інтерес до падів України. Це природньо. Але ті самі німці, як мені розповідають з Німеччини, шалено бояться ядерної війни. І от це ж не просто так виникло. Да? Це поширюють в тому числі друзі Путіна, які кажуть, не дратуйте Путіна, бо буде ядерна війна. Німці такі, чорт, у нас чудове життя, нормально, кльово, да, ми зараз страждаємо там інфляції і так далі, але ядерна війна, ми не хочемо, давайте не будемо дратувати Путіна. І, власне... Це те, що ми чуємо вже десь рік. Давайте не дратувати Путіна, бо він може напасти на Україну. Не дратували, не дратували. Він напав. Тепер да, давайте не дратувати. І зрозуміло, що це неправильна логіка. Але цю неправильну логіку поширюють російські пропагандисти. І з цією логікою треба, власне, щось робити. Або просто приймати до уваги, що це не так просто просувати українські наративи. Ну так, плюс німці просто бояться. Вони не хочуть жодних ризиків, не хочуть конфронтації. Там ще може на 20 євроцентів більше за літр пального заплатити ще можуть, а там справжньої конфронтації, французи, наприклад, да, там, а ще, немов, військової там конфронтації, навіть часткової, просто не хочуть і бояться. І частково з того, що в них майже нема армії, як мені здається. Да, але от тут ми прийшли до ключової теми нашої сьогоднішньої розмови. Європа нарешті вночі ухвалила шостий пакет санкцій. Цей многостраждальний пакет санкцій, який ми чекали з моменту перемоги Макрона на виборах, це вже півтора місяці пройшло, напевно. Так, да? Так. Зараз час плине так не дуже. Казали нам, що наступного тижня після обрання Макрону буде пакет. І... Да, пакету зараз. Не було, але от нарешті його прийняли. Був зараз пакет, так. Так, що, про що йде мова? Про те, що Європа припиняє протягом шести місяців імпортувати російську нафту з танкерів. Чому важливо взагалі Європа? Тому що Європа – це 50% споживання російської нафти. Російська нафта – це основа бюджету. Таким чином, от 50% сказали, вводимо ембарго. Не повністю. Воно не стосується трубопроводної частини, бо там сидить Орбан. Але трубопроводів два. Один йде через Польщу в Німеччину. Є північна гілка, є південна. Да, Орбан – це південна, Словаччина і Чехія, так? Ну, я не впевнений, що навіть Чехія. Словаччина, Угорщина і туди на Балкани. І от північно поляки точно не будуть цим користуватися, тому фон дер Ляйн сказала про 90%. Так. Тобто от зараз 45% російського експорту нафти 45% зупиниться протягом 6 місяців, також треба розуміти. Інша частина – це Китай і інший, от Коболєв дуже зручно переклав там терміни, падальщики. От є падальщики типу Індії, да, і інші країни, які думають, о, в Росії все погано, ми купимо у них нафту, але купимо із знижкою там 35, 40, 50% і так далі. І, власне, от це споживання, напевно, збережеться. Чи зможе Росія частково збільшити продаж падальщикам своєї нафти, я не впевнений. На схід? Ну, на південь навіть. Тому що на схід там Японія не буде купувати. Ну, я мав на увазі, да, на схід Індію і Китай. Американці, так. Британці, японці відмовляються. Тому це сильний удар. Він поступовий, звісно, протягом шести місяців. І чому поступовий? Тому що намагаються якось компенсувати. І якщо українці кажуть, ах, негідники з Німеччини поступово це роблять. А, згадайте дві речі. По-перше, згадайте, як ви реагуєте зараз на зростання вартості на бензин. От на... І це у нас війна в країні. Так, да, у нас війна, і все рівно люди кажуть, війна війною, а чому бензин подорожчав? По 57. От що таке? Да? А уявіть, про що будуть казати прості німці. Війна десь далеко, а в них бензин подорожчав. В них і так зараз бензин дорожчий. Тому німецькі політики вимушені це враховувати. І власне,
там на кухнях так само кажуть, Шольц, ти якийсь дивний, да, обіцяєш багато, робиш мало, але навіть таке поступове ембарго – це все рівно велика справа, тому що інша частина, інша, набагато важливіша справа зараз, ну, не багато важлива, також важлива, тому що одна ж робота американців вели стосовно ембарго, щоб примусити Європу, ну, чи домовитися з Європою нафтове ембарго, от половину скоротити. А інше питання – ціни. Бо зараз ціна на нафту, звісно, природньо виросла. І сьогодні вона плюс більше $120 складала. Тобто нафта дорога. І Росія частково може ці втрати. Да, частково. А плюс, якщо ми подивимось на цифри за квітень, в них дуже високий профіцит торгівельний, в тому числі через високі ціни. І тому критично важливо, щоб додаткова нафта потрапила. І на світовий ринок, на ти маєш ринок. На увазі. Да, і як це може відбутися? Звідки вона може потрапити? Ну, тут в нас ми Іран, знаємо ці джерела. І Венесуела. І може збільшення видобутку не тільки там Саудам, але ключова розмова Сауди. Подивимось, чи відбудеться там зустріч Байдена з цим принцем Салманом. Так, але там була політична проблема. Ми нагадуємо, що там цей принц Салман його звуть, так? Да, який розпиляв там журналіста якось в посольстві в Туреччині. І після цього Байден сказав і дав зрозуміти, що він не буде мати з ним справи. А тепер треба мати з ним справу. Треба переступити через цю історію політичну, через вбивство журналіста брутальне і домовлятися з Саудами. І розуміючи, що у тебе всередині країни вилізе купа народу, яка буде кричати, як так? Де наші цінності там? Да. А з іншого боку, в нього є Трамп. От нам так пощастило, що Трамп зараз не президент. Там от у Washington Post вийшла стаття, яка описувала, що от рік до нападу Путіна Америка готувалася. Да? І готувалася до цього нападу. І, власне, той самий Байден сколочував коаліцію, робив все, щоб коаліція була. А Трамп, поки був президентом, він руйнував євроатлантичну єдність. І дуже важливо, що в момент нападу Путіна Європа була єдина вже з Америкою, і почалися введення санкцій, Путін наразився на колективний захід. От, власне, якщо повернеться Трамп, це знов буде хаос. І тому також Байдену треба... Це завжди складно. От завжди складно. От ми можемо сидіти в Україні і казати, давайте... От бо все пов'язано. Да, все пов'язано, дуже багато речей. Ну, наприклад, зараз треба прибрати санкції з Ірану, але Іран погані хлопці, вони погані. Да? Вони на стороні зла, вони підтримують терористів, вони там якось дружать з Росією. Але тут, Сергію, треба просто перебудувати систему пріоритетів. Якщо до цього у американців головний пріоритет був конкурент, економічне протистояння з Китаєм, так? А Іран були погані хлопці, Венесуела були погані хлопці. Це зрозуміло, вони такими і є. А тепер з'явився злодій просто, да? І система пріоритетів має змінитися. Тепер все має бути направлено на стримання Росії, да? Стримання чи знищення Росії. І тут зрозуміло, що Іран не становляться гарними хлопцями від цього, але з ними можна домовлятися. З Венесуелою потрохи можна домовлятися, з Саудівською Аравією. Бо це все це краще, ніж Російська Федерація. Да, я думаю, на все це дивиться Лукашенко і думає, чорт, а як би мені от так зробити? Пропетляти знову. Да, вовремя придати, та не придати, а предвідіть. От як би мені знайти момент, щоб я так зрадив Путіна, щоб і Путін мені нічого вже не міг зробити. І там мене пробачили. Тому, а що... я не знаю, чи ще є такий варіант. От я теж, він має злити якось Путіна, там, війська його якось, я не знаю, в відкритій формі. Якщо він задушить Путіна. От приїде Путін на зустріч а з Лукашенком. А це непоганий варіант. Да, а Лука його задушить. І скаже, я герой, я все, всі ці 30 років вбивав людей і так далі. Це все ради цього моменту. Я під прикриттям був. Так, я готувався. Да, от коли, знаєш, хтось там, ФБРівець, СБУшник працює під прикриттям. Він же вимушений робити якісь злочинні дії. Ну, СБУшники це добре знають. Але, слухай, в нього мозаїчна шизофренія, він може навіть і таке вигадати. А дивися, повернемося до нафтового ембарго. Тут агенція Bloomberg, серйозна фінансова агенція, підрахувала, що нафтове ембарго Кремлю десь скоротить доходи на $22 мільярди на рік. У цьому випадку, як ти й сказав, Росія буде змушена продавати свою нафту в Азію зі знижкою в $34 за барель. Але це в будь-якому випадку за висока ціна, бо світова ціна на ринку досить висока. І за підрахунками Bloomberg, припинення поставок трубопроводом через північну гілку нафтопроводу, тобто дружба, але яка вже дружба зараз, да, це просто назва залишилася, до Польщі та Німеччини скорочує експортні доходи Росії на $12 мільярдів. Це лише північна гілка.
А Росія продовжить заробляти десь 6 мільярдів доларів через південну гілку нафтогону на експорті до Угорщини. Ну і тут було написано Словаччини та Чехії на нашому сайті. Напевно, можу довірятиму. Ну, може. І може туди да, далі, тобто, на Балкани. 6 мільярдів, давайте розуміти, це для українців величезна цифра, але в принципі десь 180, да? Заробляють вони на експорті нафти, тому 680, ну, так, небагато. Да? Тобто вони втратять багато в Європі, будуть намагатися це компенсувати в Азії, але там будуть вимагати великі знижки з них, 34 тому, долари. До речі, в мене сумніви, що і ще цифри, технічно, там, я не знаю, чи це можна перекинути 10, 20, всю цю нафту. Дивіться, там вже, да, технічно нафта ж різна. От, наприклад, є українська нафта, є російська нафта. Українська нафта краща по якості. Але заводи тієї самої Угорщини, наприклад, вони підлаштовані під російську нафту, під той рівень сірності, ще технічних речей. Ми зараз... Це марка «Уралс» називається, да, так? І вона погана. Але... Як і все в Росії. Да, да. Українська, до речі, краще. Але що з нею... Тобто замінити просто так, да, привезти поганий «Уралс» замість там доброго бренду, наприклад, не працює. Треба, щоб завод був до цього готовий. А це теж цікавий нюанс, я, бач, не знав цього. Ти маєш на увазі, наприклад, завод навіть в Індії, чи в Китаї, да, чи в Малайзії. Якщо він переробляв десь бренд, він не може взяти і раптом завтра почати переробляти «Уралс». Ну, він просто не налаштований на цього. Це як те, що от в Росії... Це якщо у вас бензиновий двигун, да, а ви зальєте дизель туди і бах, і вона... Да, чи заїдете на ноунейм заправку і зальєте там... 76-й, да, там. І все, і далі ви не поїдете. Так само з нафтопереробними заводами. Тому ця робота не буде така проста. Да? Отже, я думаю, що втрати будуть набагато більше, особливо, знову ж таки, якщо американці і так далі домовляться якось, щоб більше нафти вийшло на ринок. Це на світовий ринок, да, так. Це дуже важливо. Але головне тут у всьому цьому – це сигнал росіянам. Вони зараз, зрозуміло, що там Путін ірраціональний, але не дуже ірраціональний. Тепер вони будуть розуміти, що вдовгу їм грати складніше, що грошей і ресурсів в них буде менше, що за 3 місяці вже буде там на 20 мільярдів доларів менше. І важче знаходити гроші просто на війну і на фінансування видатків бюджету. Та там освіта, медицина, решта, і ти будеш мати суспільну напругу. А дивись, ну, якщо хочеш закінчити про нафту, давай. Да, в мене, да, про газовий ембарго вже. Про нафту там, напевно, ну, можна додати, що, по-перше, Медведєв сьогодні вийшов, знов наш улюблений карликовий алкоголік, так, і почав писати, що це демонстрація ненависті до росіян. Звичайно, станції, признаємо, так, визнаємо. По-друге, я б хотів зауважити, що якщо б нам 23 лютого сказали, що якщо щось трапиться, буде нафтогазове ембарго чи нафтове, ми б не повірили з тобою. Ну так, тобто дивися, масові вбивства в Україні – це демонстрація чого? Дружніх стосунків чи що? А якщо їм нафтове ембарго накладають, то це демонстрація ненависті. А масові вбивства – це не демонстрація ненависті у Європі. Да, і так от... Про ненависть, тобто їх зачіпає, вони це відчувають. А по-друге, чому так довго укладалось нафтове ембарго? Ми вже дуже багато говорили про Орбана. Це така біла ворона навпаки, да, в Європейському Союзі. І я вчора побачив цікаву методичку. Коли ти в Україні починаєш писати про корупцію, що нам ЄС має, що ми не можемо казати ЄС, що ЄС, дорогенька, у вас також є корупція, у нас є корупція, тому не заважайте і не діставайте нас нашими реформами, почали приходити однакові люди з однаковим текстом. Це чекай до тебе в коментарях? Так, да, в коментарях, ага, в Фейсбуці. Що там ви кажете? У ЄС є Орбан, тому не дорікайте нам корупцію. Ось щось таке. Один в один. Це нова методичка, яка, власне, каже, ну дивіться, у ЄС є ж Орбан. Від росіян ти маєш на увазі. Це наші від наших хлопців. Да, це наші хлопці працюють. Які кажуть, ну не діставайте нас корупцію, бо ЄС є Орбан. Ну так, є у ЄС Орбан, але це не може бути, знаєш, там аргументом, чому в нас має бути там подвійний Орбан, да, в Україні. Тим більше, що в ЄС є Орбан, вони мають стільки проблем з ним. Так що вони будуть бажати мати другого Орбана собі? Орбан – це виключення в ЄС. І треба розуміти, що коли Угорщину брали в ЄС, там не було Орбану. Оце люди мають зрозуміти. Це не таку Угорщину з таким Орбаном взяли в ЄС. ЄС зараз бідкається, не знаю, що цим Орбаном робити, власне. Тому що вона брала демократичну Угорщину з низьким рівнем корупції. А там раптом вже в Європейському Союзі, можливо, до речі, на гроші Європейського Союзу, тому що будь-яка автократія потребує грошей. От не може автократія бути без грошів'я. І от там на цих грошах, в тому числі Європейського Союзу, визріла ця автократія Орбана.
І що з нею робити, ніхто не знає. Це така російська п'ята колона в Європейському Союзі, яка блокує українську євроінтеграцію, євроатлантичну інтеграцію, блокує нафтове ембарго, газове ембарго, все блокує, все, що вигідно Росії, все робить. Да. І тому, власне, ставити так питання, це контрпродуктивно. Але от наша методичка заряджена. А це посилатися, знаєш, як на фінів і датчан, що у вас теж є корупція, у всіх є корупція, тому нехай в нас трохи буде корупція, але в них там 50 разів менше корупції, але теж є. Тому будемо використовувати це як аргумент, щоб пилити гроші. Орбан це новий аргумент. Да. Це новий, тому що він підсвічений, він нам зараз кров пив всім, всі ці півтора місяці, відмовляючись робити ембарго. І зараз кажуть, о, так у них є Орбан, так чому ви кажете? Ну так, бачите, у вас є Орбан, і ми теж хочемо бути Орбаном. Саме така логіка, так? А дивися, нафтове ембарго майже прийнято, частково, але там на 90%, як каже Урсула фон дер Ляєн, що імпорт нафти в ЄС з Росії скоротиться на 90% до кінця цього року. А потім вже постає питання про газове ембарго, і його, напевно, Сергію не буде. Це погана новина. Ось вийшла новина десь за півтори години до нашого ефіру. Канцлер Австрії, якого ми не могли запам'ятати прізвище, Карл Негамр його звуть. І він сказав, що вчора, тобто була зустріч вчора, вчора було чітко зрозуміло. І сьогодні, я знову скажу, газове ембарго не буде темою. Олаф Шольц також чітко заявив про це, сказав він журналістам. Газ – це зовсім інше, ніж нафта, коли йдеться про безпеку постачання. Російську нафту набагато простіше компенсувати. Газ – це зовсім інше. Тому газове ембарго не буде питанням в наступному пакеті санкцій, додав він. Бачу, така історія. Ну, дивись, це ж не новина для нас. Ми насправді про це знали. І ми навіть з тобою в цій студії дуже часто говорили людям, що дивіться, для газу потрібна інфраструктура, побудова інфраструктура. І коли Європа вже прийняла стратегічне рішення відмови від російського газу, повністю від нього відійти вона не може. Але Єврокомісія тижні два тому прийняло рішення про те, що дві третини споживання російського газу на дві третини буде скорочено до кінця року. Тому це там, теж дуже суттєво. Там буде скорочення, і доходи росіян впадуть, і особливо важливо це з газом, тому що переорієнтувати газові потоки набагато важче, знову ж таки, через ту саму інфраструктуру. Тож, з газом все не так яскраво, але пам'ятаємо, газові доходи втричі нижчі, ніж нафтові. Інфраструктурно важко, плюс Росія зараз сама допомагає. Саме ембарго. Про що ми говоримо? Та вимога Путіна платити нам за газ в рублях. І наступна жертва – це Нідерланди, бачиш? А знаєш, там дуже кумедно, тому що за Нідерланди сьогодні і Данія сьогодні. І якщо ти згадаєш, в англійською мовою вони звучать майже однаково. І я думаю, що це може бути... Там іноді їх часто плутають. Ну, да? Ті, хто вивчають англійську мову, там, як я вивчав в факультеті іноземних мов, то там це така традиційна помилка. Бо називають по ці датчан, хтось називає англійською дач. Дач то насправді голландський, да? А датський – це дейніш англійської мови. То, може, там хтось не дуже добре вивчив мову і заборонили і данцям, і голландцям. Там, і знаєш, сказали, Веспомні, заборонити цим. А кому? О, чорт, ми наплутали. Ну, давай тому і тому перекриємо. Да, щоб на всяк випадок. Та якісь дві маленькі країни десь там на півночі Європи. Але Голландія – це десь 18 мільйонів населення, в Данії там менше, ніж 10, звичайно. Але це теж такі дві потужні економіки. І вони заборонили постачати їм газ з Росії, якщо я правильно розумію. Вчора були Нідерланди, а сьогодні Данія, так? Да. І дивись, там же ще ми колись наводили з тобою статистику, що найбільшим споживачем російської нафти в Європі є голландці. Ну, тому що там порт, насправді, але... І я думаю, можливо, це помста голландцям от зараз від Путіна, тому що вони сподівались до останнього, що цього нафтового ембарго може не трапитись. Воно трапилось, це для них дуже болюче. Вони сподівалися, що Голландія їх підтримує, Нідерланди, так? Ну, так, да, принаймні, якось буде підтримувати. А зараз вони відключають газ голландцям. А може ти і правий, Марк Рютте, прем'єр-міністр Голландії, казав, що, напевно, не буде нафтового ембарго ще десь 4 дні тому, чи 5 днів тому. А бах, і прийняли... Погодили це нафтове ембарго. Ну, навіть вчора дуже багато єврочиновників, намагаючись управляти очікуваннями, це величезне, насправді, от, треба українській владі вивчити, що таке управління очікуваннями. Бо коли ти всім розповідаєш, що ми зараз переможемо, а раптом виявляється, що цього не трапляється, розчарування б'є по тобі набагато сильніше, ніж ти б сам у початку готував до якихось неприємних новин. І коли ти там місяць тому, 2 місяці тому розповідаєш, що 2-3 тижні і все буде добре,
а потім процес затягується, то от очікування працюють вже проти тебе. Ну, звичайно, тобто треба змінювати інформаційну стратегію, готувати для чогось гіршого, бо створили дуже великий суспільний попит на перемоги, на миттєві перемоги, на нищівну поразку України, і не відбувається. Нищівну перемогу України, я хочу зазначити. І вона буде. Але зараз знаєш, що відбувається, Сергій? Я тобі зацитую. Але про газ, ми ж про газ. Про газ, да. Добре, давай закінчимо про газ. Зараз вже 16% російського експорту в Європу обрублено самою Росією, власне, це перекриванням труби. 16% – це насправді це стріляти також, собі в ногу, ні? Да, це також гроші. І найцікавіша історія, що ж відбувається насправді з найбільшими покупцями. Тому що, да, всі ці 5 країн, яким відключили останні... І це Німеччина найбільший покупець. Німеччина, Італія, оці країни. Що там відбувається? А хто знає, що там відбувається? Тому що вони начебто відкривали ці рахунки в Газпромбанку. Єврокомісія забороняла платити в рублях. Газпром наче дозволяв, ви добре нам платіть, а ми самі все зробимо. Чи зробили німці, чи не зробили, як вони заплатили. Все, ми зараз тупо про це не знаємо. Да, можливо, вони виконали всі вимоги Путіна. Можливо, вони знайшли той компроміс, щоб зберегти обличчя. От улюблена фраза про збереження обличчя Путіна. Коли він вимагав, стукав кулаком по столу, що в рублях, вони зробили цю схему, те, що Газпром потім надіслав, що ні, в рублях, але не в рублях. Можливо, німці вирішили, ну добре, збережемо тобі обличчя, нехай газ іде. А може вони не зробили, просто вони найбільший споживач, і Путін тому не відключає газ. Тому що, наприклад, минулому тижні виходив там міністр економіки. Ну це критично вже для Росії. Так, да. Міністр економіки казав, що в нас є план, тобто ми готуємось до потенційного відключення. Тому отут повна невизначеність, ми не знаємо, да? Як вони платять. Тобто, бачиш, вони відключають маленьких цих споживачів, щоб налякати великих, може. Кажуть, що ми можемо це зробити, в принципі, Фінляндія, там, Данія, але великих не відключають, бо це вже критично для них. Бо для них важливо. Це той рівень блефу, як там з ескалацією будь-якою військовою, на якою Путін йде, а може до кінця і не дійти, як з дефолтом. Да? Вони уникали, все рівно платили в останній день. От зараз же їм нічого не допоможе, 27-го числа, це коли? Це нещодавно, вони не здійснили платіж, тому через 30 місяців буде дефолт, офіційний. Він небагато змінить, але, тобто, може він блефує. І отут повна невизначеність. Ми не знаємо, що там з газом, з точки зору німців, італійців. І можемо припускати, що вони навіть платять по цій схемі, яку «Газпром» запропонував, типу компромісна схема. І щоб ніхто цього не бачив, так? Але це найбільші споживачі російського газу. Дивися, ми з тобою говорили про очікування, до яких керування очікуванням в Російській Федерації, до чого треба готувати росіян. Я хочу тобі зробити тут таку сводку новин складовищ Російської Федерації, якщо тобі цікаво. Навіть якщо не цікаво, я тобі зроблю. Вийшла стаття на російській службі BBC, тобто англійський, це серйозний ресурс, де говориться про те, що на кладовищах Російської Федерації виділено цілі алеї для тих росіян, які загинули в Україні після 24 лютого. Ми знаємо з тобою, що офіційно там в Україні загинули спочатку 3 людини, військовослужбовця російських, потім щось 198, а потім 1500, мені здається, визнали. Да? Так ось, російська служба BBC, лише журналісти цієї служби підтвердили імена більше ніж 3000 ліквідованих окупантів. Тобто вони просто кладовище прочесали, розумієш? І зазначає, що це російська служба BBC, зазначає, що це занижено мінімум удвічі ці цифри. Тобто вони проїхалися по півночі, по півдню Росії і знайшли цілі алеї. В матеріалі зазначається, що у деяких містах від поховання вже там цілі вулиці. Їх можна знайти у Ставрополі. Я не буду там засмічувати ефір назвами російських кладовищ. У Ставрополі, у Казані, у Краснодарі, Екатеринбурзі, Новосибірську, Балашихі. Де це Балашиха? Це Підмосков'я. Балашиха – це Балашиха, це Підмосков'я. Ульянівській та Калінінградській областях. А ти ж розумієш, що вони не можуть об'їхати всю Росію, це дуже багато часу. Але це лише тут вони знайшли більше ніж 3000 з іменами. Це все могили військових, про загибель яких публічно не повідомляли, вони пишуть. На Архангельському цвинтарі, це північ Росії, з'явилися 42 свіжі могили. Імена половини з них публічно не називалися. Потім у Казані 30% імен невідомі, тобто публічно не були оголошені. Поблизу Ставрополя теж 30%. І поблизу Краснодара Сергію всі 100% невідомі. Тобто всі свіжі могили після 24 лютого вони не оголошувалися у пресі чи там властями місцевими. Потім, дивися, тут вони склали рейтинг
загиблих по за регіонами. Що перше, там Бурятія, да? Перше, чекай. Перше місце посів Дагестан. Там офіційно відомо про 176 місцевих, які жителі загинули в Україні. І це лише офіційні повідомлення. Так, це перше місце. Друге місце – це наша улюблена Бурятія. Там офіційно повідомили про 136 військовослужбовців. І на третьому місці Волгоградська область. Тобто це такий центр Росії, південний, мені здається. Там 109 загинули. Ну, так, недалеко. Але там нема в них спільного кордону з нами, але біля, так. І 109 загиблих. Із тих 3000 підтверджених загиблих в Україні 152 – це старші офіцери. Тобто генерали, полковники, підполковники, майори там і інше. І ще 405 молодші офіцери. Тобто загалом, сумарно, десь 20% встановлених загиблих це є офіцери. Така цікава історія, що лише якщо поїхати по кладовищах Російської Федерації, то можна знайти отакі цілі алеї. І дивися, за оцінкою розвідки Великої Британії, до кінця травня Росія втратила щонайменше 15 тисяч осіб в Україні. Це щонайменше. І це підтверджує дані. Це вже, і я тобі вже від себе скажу, як редактор журналу, що колись ми робили обкладинку, скільки гине у нас на дорогах там кожного року, але я пам'ятаю цифри втрати Радянського Союзу в Афганістані. Тобто ці 15 тисяч, навіть 15, якщо, бо ми знаємо, що наш Генштаб каже 30 тисяч. 30 з половиною тисяч. Це, так, це важливо. Що навіть ці 15 тисяч – це такі найконсервативніші оцінки. І це вже більше, ніж Радянський Союз втратив в Афганістані за 10 років війни. Ну, ти бачиш, навіть вони ж спочатку намагалися це як спецоперація, що нічого не буде, а зараз Путін вимушений ходити по фейкових поранених. Це фейкові поранені, тому що їх там бачили, як він раніше зустрічався з тим. Це фейкові поранені? Так, да, да. Ті самі люди, які ми там на заводі колись зустрічалися з Путіним і так далі. Ну, в нього, ну, вони там... Для самого, це якийсь просто ансамбль акторів, які він тягає за собою скрізь. Да, а які сидять весь час на карантині. Це вертеп якийсь просто. Да, і тому потім вони можуть там потиснути руку Путіну. І вони ж там як здорові стоять і так далі. Тому що просто до якогось звичайного чолов'яга Путіна не можна підпускати. А ти знаєш одну цікавинку, одну особливість цього ансамблю акторів, які він тягає за собою? Я почитав, американці чи британці написали, всі вони нижче за 175 сантиметрів. Якщо ти подивишся, всі лікарі, усі ці поранені в лапках, вони всі нижчі за Путіна. Тобто вони мають створювати фон, розумієш? Де він такий мачо відносно великий. Тобто вони всі маленькі. Так підбирають їх, щоб він виглядав ну, слухай, якщо як так підбирали президент. Медведєва свого часу, коли там же, коли Путін обирав собі цього наступника, та людина, яка погріє трон, поки він буде прем'єр-міністром. Там же було два конкуренти, Медведєв і Іванов. І обрали Медведєва, тому що він нижче за Путіна. Це, бач, це головна професійна вимога – бути нижчим за Путіна. Інших професійних вимог. Ми тут постійно з тобою обговорюємо комплекси Путіна, які призвели до цієї війни. І це один з елементів комплексів, такий яскравий. А дивися, щоб закінчити тобі хроніку з кладовищ Російської Федерації, з'явився лист такий, ну, правда, це був телеграм-канал Антона Геращенка, тобто сам вважай, наскільки там... Це уточнення, ви маєте це зважати. Але там виглядає як справжній лист. І там, тобто, цей лист про те, що закінчуються місця на кладовищах. Командир 127-ї мотострілкової дивізії, якийсь Кузьменков, просить якогось Євгенія Євгенійовича, напевно, це там директор якісь кладовища, надати 118 місць для поховань в Уссурійську. Це Приморський край, бо вже нема де ховати, там інші кладовища вже повні. І це так далеко від України, що просто супер далеко. Євгеній Євгенійович, надайте, будь ласка, 118 місць для поховань, бо вже не поміщаються в інших місцях. Да, і ще з цієї інформації стосовно того, щоб збільшити кількість алеєк в Росії, вчора, судячи з цього, було прийнято рішення по озброєнні, причому в Україні це трактувалося як зрада, і це дуже кумедно, тому що Україна питає, оце ця тема, давай так. А що саме трактувалося як зрада? Те, що, заява Байдена, який сказав, що ми не дамо Україні ракети, які мають потрапити Hit Russia, вона звучала так. Тобто, насправді, він мав на увазі, що нам не дадуть ті ракети,
далекобійні. Далекобійні, які можуть там потрапити до Москви. Але дадуть все інше. Тут треба пояснити, про що, йдеться. Є реактивні системи залпового вогню. І там є дві модифікації ракет. Одні б'ють на 70 кілометрів, а інші б'ють на 300 кілометрів. Так ось нам не дадуть ті ракети, які б'ють на 300 кілометрів. Щоб ми не били там вглиб Росії. Ми могли і це зробити, якби надали. Але поки що не дають, щоб не провокувати Росію чи ще якось. Але 70 кілометрів, це заявив Майкл Макфол. Я сьогодні прочитав, це колишній посол США в Москві. Якщо пам'ятаєш його, він сказав, що це нададуть нам 70 кілометрів. Це Хімаріс там і решта. І це досить потужна зброя, бо гради б'ють щонайбільше на 40 кілометрів. Да, головне точність того, як б'ють ці снаряди. Там єдине, що сьогодні в Шпігелі вийшла стаття, що нам не дадуть системи управління, бо бояться, щоб росіяни не дістали їх і не розшифрували. Ну, подивимось, наскільки точно будуть стріляти ці нові... А система управління, вона допомагає злучністю, так? Ну, система управління вогню, напевно, там разом з цим... Я не військовий експерт, ти також. Та я теж. Я просто намагаюся зрозуміти, чому це важливо. Щось, що дозволяє снаряду влучати точно. Давай так, коригування. Напевно, все ж таки там більше про коригування, а дуже багато перекладів по дорозі було. Але тим не менш, я просто про те, що вчора насправді сталася дуже добра новина. Американці прийняли рішення, судячи з цього, про виділення цієї зброї, яка нам дуже потрібна на фронті, і яка набагато краща, ніж та зброя, яка є у росіян, яка може все змінити. А в український інформпростір потрапила зрада. Лише нюанс, так. Да, лише маленький нюанс, причому, що люди, зрада, бо нам не дадуть зброю, яка дострілить до Росії. Да нам, дай мені мотиву, вона дострілить до Росії, бо в нас кордон з Росією. Да? Ну так. Просто будь-яка новина, вона потребує якогось критичного переосмислення. Але це справа інтерпретації новини. Просто в нас завжди чи дуже часто якось бачать негатив там, де його нема взагалі. Да, це була насправді суперпозитивна новина, бо ми дуже давно чекали, і навіть ті пушки, які нам дали, вже лякають там росіяни. Гіркін пише історичні пости. Цього це приємно, а що він пише? Ну, коврові бомбардування Донецьку і так далі, Горлівки і так далі. Він там два дні волав, що капець-капець відбувається. Отже, тобто нам дають круте озброєння. Можливо, не найкрутіше в своїх кондиціях цього озброєння, але нам його дають. Але це дуже потужна зброя. Да, і от я дуже чітко відслідковую, насправді дуже багато людей зараз у депресивному стані. Це природньо. І в такому стані люди дуже часто звертають тільки на негатив. Тобто йде якісь позитивні новини, ви їх ігноруєте, а потім звертаєте на негативні новини і починаєте ще їх розповсюджувати. І розповідати всім, ой, дивіться, знову зрада, Байден нам не дав ракет, ми не спалимо Кремль. Ну да, не дав він нам цих ракет. І да, росіяни по всім каналам казали, що якщо такі ракети будуть, Україна буде стріляти, ми будемо бомбити Вашингтон. І радники Байдена кажуть, ну дивіться, це ракети на полі бою там в Херсоні і в Донецьку нічого не вирішують. Їм потрібно зараз інше, щоб зупинити Путіна. Так давайте дамо їм те, що їм потрібно, і не будемо ризикувати, навіть якщо шанси нульові. Я розумію, що, напевно, американські генерали сказали б, а давай, нехай він спробує, да, ми йому зараз наваляємо. І наваляли б, да? Але Байден не хоче ескалювати, на Байдені відповідальність. І він просто не дає цих найдалекобійніших ракет. Ну добре, але дає все інше. Але наскільки я пам'ятаю географію, що коли ми їздили в Москву, там чи хтось їздив, від Києва до Москви десь більше 1000 кілометрів, да? Від кордону україно-російського до Москви там 300 кілометрів не вистачить, ну, мені 300, здається. Може, воно там політить на 500, але можна, може бути там Воронеж, там і решта, Крим. Чи Кримський мост, чи Кримський мост. Там довбанути по Севастополю. Але слухай, ці реактивні системи, які нам надають, які дуже потужні, дуже далекобійні і дуже влучні, вони мають за згодою усіх майже. Мають змінити там картину фронту і картину цих бойових дій, як на сході, так і на півдні. Бо ти можеш залишатися неураженим і завдавати там дуже великі шкоди там росіянам і техніці, і особистому складу на 70 кілометрів. Це дуже круто. Будемо сподіватися, що вони приїдуть якнайшвидше. Да, і ті просто зараз успіх росіян пов'язаний з тим, що в них металобрухту радянського просто набагато більше. І в нас зараз армія набагато більше
менше, ніж російська ця група вторгнення, набагато. Але люди нічого не зроблять, тому що в цій війні на 90%, 99% уражень – це артилерія. От реально в цій війні майже немає такого стрілкового контактного бою. Це артилерія. І в принципі в сучасній такій великій війні це завжди артилерія. Тому вкрай важливо, щоб ми мали перевагу в цій артилерії, вибачте мою французьку. І зараз, схоже, ну тут час, так, кілька тижнів, поки приїде і так далі. Зрозуміло, час. Але в даному випадку... Але це підсилить наш потенціал дуже сильно. Ми знаємо, що вже є ці французькі цезарі, ти чув про них, да? Да. Гаубиці є 3-7 американські, не лише американські. Я, до речі, подивився, там усі допомагають, там, але там трохи куметно виглядають вклад інших країн. Тобто американці надають там, наприклад, 108 гаубиць, Австралія надає там 6 і Канада 4. Тобто, просто більше немає. От... Якщо б не американці, то все решта це просто досить символічно. Скільки гаубиць потрібно австралійцям, да? Там в них в Австралії, окрім Австралії, нікого немає. Ну, Нова Зеландія є. Да, але з Нової Зеландії нікого нападати не буде. Вони не ворожують, так. Да, і те все рівно їм треба приплисти. Да? Тому Австралія, ну от скільки в них є, стільки ось в них 6 гаубиць нам надіслали. Дякуємо хоча б за 6. І канадці нам 4 дали. Да, але американці 100 з чимось. Так. Останні там 8 дала Словаччина. Сюзанна в них є. Сюзанна. Ну, вона дуже схожа така на Цезар. І от що мені сподобався, написав один військовий експерт, що в нас тепер зоопарк просто гаубиць, бо всі різні. Всі різні. Так, да, і це, звісно, уніфікація – це завжди плюс на полі бою, тому що люди, які знають, як працювати на одному озброєнні, будуть знати, як і на іншому. Це, звісно, трошки заважає, ну, але з миру... Але я прочитав, що майже 500 наших артилеристів вже пройшли тренування, як працювати на гаубиці 3-7 американські. Ну, це чудово. Навіть. Доки ми з тобою говорили, дивися, тут ще одна приємна новина надійшла, що українські військові знищили великий підрозділ вагнерівців на Донбасі, а... що після ліквідації такої елітної частини рядові російські окупанти бояться вже воювати, бо там їх майже під нуль всіх знищили. Це з'явилося, коли ми почали ефір з тобою, це приємна і прикольна новина. І ще одна приємна новина, яка точно не є українською пропагандою, це історія, як працюють санкції взагалі. Да? От, вони ж, здається, такі складні, і як вони там працюють? Росія все рівно буде розвиватися, кажуть росіяни і так далі. От останній приклад. Хто найбільше там дружбани росіян в Європі? Кляті серби, да, оці братушки. Серби і трохи угорці. Угорці, серби, да. І от серби нещодавно підписали контракт з росіянами на купівлю газу на 3 роки. Там сказали, все буде дешево, там, чи нафти. Тобто зрадливі такі, зрадливі майбутні учасники Європейського Союзу. Це ще одна проблема нам на майбутнє. Але... От сербський літак нещодавно, Air Serbia, вони чи не єдині з Європи, хто літає зараз в Росію. От, а вони можуть летати, літати через Польщу, Угорщину, вони там якось напевно, літають? Ну, серби ж можуть. Росіяни б не могли, а серби так, можуть. Так, так. І прилетів літак, його, що там в нього зламалося, його поремонтували, і все, і літак не може вилітати. Не може Бо бути. Легально не можна було ремонтувати літак в Росії. В них там стоїть сербський Боїнг, в них в Air Serbia 18 Боїнгів, а він не може вилетіти з Москви, нічого з ним не можна зараз зробити, бо його нелегально поремонтували в Москві, взяли там детальку з якогось вкраденого Боїнгу і поставили туди. Все, не можна, і вони у пастці. От так. І, здається, така маленька деталька, да, маленька деталька в величезному бізнесі, ну як вона може завадити? А завадила. Да, а завадила, тому що все побудовано на правилах, і тому в нас там 2 хвилини лишилося, ми зараз з тобою просто швидко скажемо, що ми дуже чекаємо чорного списку ФАТ для Росії. Наприклад. Так, так, і там перший крок зроблено в цьому напрямку. Росію усунули від прийняття рішень, щось таке, і почали розглядати питання про приєднання її до чорного списку. Я не знаю, я не фінансист, більш фінансист, але, наприклад, Андрій Пишний, який колись був головою Ощадбанку, головою правління, і там був кандидатом на голову Нацбанка, він сказав мені минулого тижня, що чорний список ФАТ, потрапляння туди, якщо Росія потрапить, це гірше навіть, ніж нафтове ембарго для них. Да, тому що, от, насправді, сидячи в офісі, ти майже там кожен місяць підписуєш там папірець, з ким ви можете працювати, з ким ви не можете. Бо там кожного разу оновлюються всі ці терористичні організації. І там, там люба операція, жодна там не може пройти без, там, цього, без контролю. Там всі просто припиняють, як мені пояснили, там, бізнес-активність, тому що треба перевіряти дуже ретельно кожну операцію, ніхто не хоче заморочуватися, і це там дуже багато часу займає. Це просто така фінансова ізоляція країни відбувається. Так, да, і навіть при тотальній ізоляції Росії, яка зараз є, це ще додаткова ізоляція, яка
Ну, суттєво ускладнив життя росіянам, але треба, щоб проголосували. Давай, щоб ми не чекали. Ні, звичайно, будемо спостерігати. Той самий Пишний сказав мені, що з Іраном це зайняло десь 20 років. Але Іран зараз там у тому чорному списку ФАТФ. І це така дуже серйозний ефект був мало, якби це рішення було прийнято. Але ще позитивна остання новина. Ти, напевно, знаєш, що нарешті з'явився посол США в Україні, так? Це Бріджит Брінк. Бо в нас чомусь 3 роки були тимчасово повірення. Була Крістіна Квін, була Марія Йованович, яку я весь час хотів назвати Міла Йовович, але Марія Йованович і Крістіна Квін були тимчасові. І нарешті в нас з'явився американський посол. Нарешті тут буде зовнішнє управління. Дочекалися. Дочекалися. Ну, а ми маємо йти, нам сигналізують, що ми вже перевиконали план, тому ми йдемо і цього тижня ще раз повернемось до вас. Дякую ти, Сергію, дякую всім, хто нас слухав. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.